вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». До нас сьогодні завітали незвичні гості. Це представники громадської організації «Закарпатський край». І будуть вони розповідати сьогодні нашим глядачам про те, що треба робити, аби покращити економіку Закарпаття. Отже, сьогодні до нас прийшли Кузьо Василь Іванович, голова громадської організації «Закарпатський край». Ленділ Михайло Андрійович, член-кореспондент Національної академії аграрних наук України, доктор економічних наук, професор. Та громадський діяч Устич Іван Іванович, теж відомий економіст. Отже, власне, питання до вас всіх. Чому, на вашу думку, треба так опікуватися проблемами економіки Закарпаття? І, власне, про вашу громадську організацію. Якою є ваша позиція? Пане Василю. Хочу насамперед сказати, що наша громадська організація заснована нещодавно, у серпні минулого року, і за цей період провела декілька заходів, зокрема, круглі столи, науково-практичні конференції в містах Ужгороді, Мукачево, Берегу, в окремих інших населених пунктах, що нас спонукало створити цю організацію «Закарпатський край». Ми, як бачите, ми люди вже в віці, нам не байдужа доля нашого народу, наших людей, у кожного з нас є діти, внуки, і хочемо допомогти нашому краю вийти з тої біди, з тої кризи, яку на сьогодні день спостерігаємо повсюдно. Наша організація «Закарпатський край» складається, і я дякую, завдячую авторитетам відомим в області і за межами області професіонали, зокрема, колишні керівники області Волощук Михайло Юрійович, Василь Васильович Химінець, Приходько Володимир Панасович, Петровці Михайло Михайлович, багаторічний керівник управління економіки області, шановний Михайло Андрійович Ленділь, який сьогодні, Іван Михайлович Мішко, якому за 91 рік, і він, не байдужа йому доля Закарпаттів, і багато інших. Я прошу вибачення, що всіх не назвав. Ми проводили певну роботу і в цьому напрямі, і регулярно збираємося. Розробили проєкт закону, він ще не на завершенні, про надання Закарпатській області спеціального економічного статусу. Над цим працювали економісти, інші спеціалісти. І безперечно, що мені, юристу, важко би було в деталях знати економіку. І безперечно, що це в нас спільна праця. Розроблення закону про надання Закарпатської області спеціального економічного статусу. Хочу сказати, що ми розробили проєкт звернення президенту України, і це буде в порядку електронної петиції, де зможуть усі громадяни, не байдужі за долю Закарпаття, свої враження від цього закону, висловити свою думку. При певній кількості осіб буде прийнято рішення президентом, що воно і далі. Я хочу коротко сказати, що величезний потенціал нашої Закарпатської області був, він і є. Пригадуємо минулі радянські часи, коли практично безробіття в області не було. Всі були зайняті. Я був свідком, багато років працював у Олівецькому районі. Хочу сказати, електрон в Олівець мав 3 тисячі, в Ждеїво 2 тисячі. Ми у наше Закарпаття привозили людей з інших областей, зокрема Львівської області, і безперечно безробіття як такого поняття не було. Безумовно, що на сьогоднішній день ми бачимо, що практично все зупинилось. Ми розробили у тому плані свої пропозиції, як вийти із економічної кризи і взагалі з тої кризи, із біди, яка охопила нашу область. Ми перед вами Закарпаттю спеціальної економічної статус, це банер нашої громадської організації. Ви його мали можливість усі про це знати. Я хочу сказати, ці заходи, що ви провели, багато засобів масової інформації освітлювали, сайт, і негативних відгуків не було. Це нас дуже радує, абсолютно радує, що ми щось працюємо, що ми не просто вхолосту щось робимо. Пане Василю, мене цікавить думка вашого колеги, пана Михайла, так? Ви як науковець, розкажіть, будь ласка, пане Михайле, про те, що як розширити все-таки економічні права регіонів України, мається на увазі саме економічні, можливо, десь тут дати їм можливість для більшого розвитку, адже Закарпаття цього має великий потенціал. Якщо говорити про економічні права регіонів,
то ще в 2005 році в вересні був прийнятий закон про стимулювання розвитку регіонів. Але мова йде про те, що цей частково тільки діє закон, згаданий закон, слід уже доповнити, життя йде вперед практично. В цьому законі не враховано специфіку транскордонних регіонів. Скажімо, наша Закарпатська прикордонна область межує з 4 країнами Євросоюзу – Угорщиною, Словаччиною, Польщею і Румунією. І практично нам слід орієнтуватися і на західні країни Євросоюзу, фактично, як вони будують свою регіональну політику. В цьому законі також не враховано інші питання. Маю на увазі, багато розмов іде в нас зараз за децентралізацію влади, створення територіальних реформ. Але ці реформи практично не йдуть. Громадськість ще не усвідомила важливість тих ідей, які висловлюються відносно діяльності громад. Слід провести значну інформаційну роботу серед населення, підготувати населення до цих ідей і реформ. Реформи не йдуть не тільки тому, що фактично не знають багато про це, суспільство не знає, населення, а не йдуть ще й тому, що фактично не націлений на це уряд, депутати. Все це задекларовано, а фактично не виконується. Отже, ми маємо таку сьогодні картину. Урядом приймаються на сьогодні непопулярні рішення, про які ви всі знаєте. Не сприяють вони підвищенню соціальних стандартів, що не сприяє соціально-економічному розвитку регіонів. Якщо говорити про дальше реформування, то слід прийняти відповідні закони. А закони приймаються, як кажуть, дуже рідко. Депутати, як правило, прогулюють, і немає достатньо голосів і так далі. Тому я маю на увазі, що економічні права регіонів слід розширювати. Зокрема, якщо спеціальний економічний статус, то його треба підготувати. Підготувати, щоб продумати, що можна зробити для Закарпатської області. Справа в тому, що потенціал нашої області значно більший, і його слід використовувати і на це націлювати як населення, так і нашу місцеву владу. Пане Іване, питання до вас. Ви відома на Закарпатті людина і, власне, звучать такі думки, що треба якось оформити економічні відносини з центром. Тому що, фактично, децентралізація лише поки що декларується, але, фактично, навіть після цих заяв всі податки і так далі знову ж таки йдуть до Києва. Ваша позиція в цьому плані? Ну, це надзвичайно складне питання, але дуже назріле. Давно. Розумієте, існує тепер велике протиріччя між характером виробництва і присвоєнням. Блага виробляються на місцях, використовуючи місцеві ресурси, одержуються певні доходи. І вони замість того, щоб служити в більшості тим людям, які їх створили, вони відправляються в центр, де Бог знає, як хто їх ділить. Легше ділити вже готові гроші, як їх виробляти. І коли немає домовленості, що хто за що відповідає, хто що кому віддає, хто кому винен, значить, у людей пропадає мотивація. Нащо йому працювати, коли він знає, що не більше зарплату не буде, не пенсії не буде, нічого, бо все залежить від дядька в Києві, який сидить, а йому все грошей мало, бо він знає, куди їх дівати. Тому грошові потоки, які створюються навіть у нашому регіоні, йдуть мимо. І осідають десь там, якась за хмарами, а потім з них рідко, коли паде на нас рясний дощ у виді грошей, субсидій, ресурсів і всього іншого. Ну, власне, очевидно, це питання до всіх вас трьох, тому що ось ми бачимо лише ситуацію по дорогам, так, яка відбувається на Закарпатті, про те, що Закарпаття поки що найбільш обділене в цьому плані фінансування. Так? Бачимо ситуацію, яка відбувається із питанням вирубування лісів. Бачимо багато різних питань, тож цікаво мені почути вашу думку. Про те, чи ось ці всі речі пропонований вами економічний статус, як би він міг змінити чи не змінити, чи яка є ваша позиція в цьому плані? Основна суть нашої роботи, наших пропозицій зводиться до того, що ми пропонуємо 60% податків залишати в області. Ми говоримо, дуже багато говоримо, ми трошки притихли, основним моментом має бути децентралізація влади. Децентралізація влади – це тобто надання місцевим органам влади
функцій певних, які мають бути, звичайно, зафіксовані, закріплені, гарантовані відповідними коштами. І безперечно, що зараз ситуація, що практично все йде в центр, після нам Закарпаттю ділять мізерні кошти, це не може нікого влаштовувати. В багатьох державах, не буду називати так, і йде, що кошти, був я на семінарах з участю інших представників сусідніх країн, там у селах можуть будувати сільські ради, керувати будівництво шкіл, будівництво інших заходів. І хочу тут наголосити в тому, ви знаєте, всім відомо, що на сільську медицину, на сільські школи не виділяється ні копійки. Хто це має робити? Звичайно, що із тих податків, які збирає область. Хочу сказати, що через нашу Закарпатську область проходять усі артерії, енергетика, топливо, митниці. І безперечно, що надання, ми, до речі, цифра 60%, це було багато дискусій були, радилися з відомими економістами. Що стосується нашого Закарпатського краю, питання, яке тут ви бачите, я радився з відомими, великими, мається на увазі, академіками права. Тут дехто сумнівається, чи то правильно, що Закарпаття буде вимагати прийняття цього закону. Чи неправильно? Звичайно, що тут зауважень ми не мали. Ми інакше б в ефірі не вийшли. І безперечно, що зараз ми скільки бачимо оцей капітальний ремонт, нема. От їздимо по області. Там мають бути гроші звідки? Центр дасть гроші. Тільки за рахунок це. Ремонт шкіл. Ми бачимо, що коли наші виступають, олімпіади, мають на увазі спортивні різні змагання. Звідки гроші? Ні, звідки. І безперечно, що це буде абсолютно поправлена ситуація. Комп'ютеризація шкіл. Звідки брати гроші? Ми працюємо над цим і вважаємо, що це буде дуже ефективно. І ці проблеми оці зникнуть. І дороги будуть, і все інше. Тобто я так розумію, що, на вашу думку, якби область сама могла розпоряджатися власними податками, то була б краща економічна ситуація? У нас, я хочу до цього доповнити, я займався проблемою по кожному селу. Більше 300 чоловік за кордоном, роботи нема. І зараз ще тенденція більша виїзд за кордоном у чужі країни, де люди помирають, де люди пропадають безвідні, де сидять по тюрмах, це окрема тема, можливо, в майбутньому я її добре знаю. Це просто страхіття. Область залишають кращі кадри, вчені, вчителі, лікарі. Треба дати роботу, треба створити робочі місця у нас у Закарпатті. Ми знаємо, що цілими сім'ями виходять, діти це залишають на опіці діда і бабу. І ви розумієте, яке там виховання? Добре, пане Михайле, пане Іване, таке питання до вас тоді, ось як каже ваш колега, пан Василь. Є, ну, всі знають, і відкрито на рівні не тільки Закарпаття, на рівні цілої держави, на жаль, маємо цю економічну ситуацію, яка зараз є. Так? На вашу думку, як фахівців, як науковців, що може змінити в економіці країни, і що треба робити для того, аби змінювати дещо в економіці країни на краще? Перед за все, треба оцінити економічний потенціал області. Це повинна зробити влада і націлити усіх наших працівників, підприємства, заводи, які ще працюють, націлити на виконання тих програм, які необхідно для області. Мова йде про те, що ми вже не одну програму соціально-економічного розвитку практично, як кажуть, прийняли на всіх форумах, але ці програми не аналізуються. Слід проводити, як кажуть, аналіз цих програм, проводити моніторинг для того, щоб знати, на якому статусі зараз перебуває економіка області. Це раз. По-друге, треба націлити управлінські структури на виконання тих завдань, які є загальнонаціональні, загальнодержавні, а також регіональні програми, які необхідно виконати. І якщо такий аналіз провести, то не тільки для тих урядовців, які сидять практично у кабінетах, а це треба донести до суспільства, до мас, щоб маси знали, над чим працювати. І ми рахуємо, що якщо задіяти цей потенціал економічний, який має область, і земельний потенціал, і лісовий потенціал, і річки, і так далі, і енергетика, яку необхідно, транспорт, причому прикордонний транспорт, який можна використати для зв'язків із закордоном практично, тоді ми можемо це все оцінити, знати, що ми маємо, і зробити
ті заходи, які необхідно для втілення в життя по підйому нашої економіки. Ви вже подавали свої пропозиції до Києва? І чи дослухаються до вас там? Ну, фактично, і наша організація подавала, і я знаю, що і урядові структури подавали туди. Але ви самі бачите, яка ситуація в країні в нас, і неефективно працює парламент, і тому ці всі закони, які приймаються, вони запізнюються. І це все відбивається на соціально-економічному розвитку не тільки регіонів, а всієї країни в цілому. Питання до всіх вас трьох. Ось багато говориться про те, що економіка країни, на жаль, не в найкращому стані. Так, мова і про великі тарифи, про відсутність нових робочих місць. Власне, що треба робити на Закарпатті, аби відкрити нові робочі місця? Будь ласка. Прошу зрозуміти, що Закарпаття і економіка наша знаходиться у силовому економічному полі Європи, не України. Коопераційні зв'язки з українськими суб'єктами економіки майже відсутні. Торгівля так всяк ще десь іде, але немає абсолютно ніяких програм спільного розвитку нашої економіки регіональної і економіки інших. Є конкуренція, надзвичайно важка, за ресурси, за гроші, за інші ринки збуту. Але фактично ми працюємо із сусідами з Європи. Туди і вивозимо продукцію, і звідти купуємо. І тому характер цін у нашій області, ви знаєте, який. Ми маємо такі ціни, як в Європі, а зарплату у 5 разів, 10 разів нижчу, ніж наші сусіди. І дивуємося всі, як ще люди виживають. Тому, звичайно, треба комплексні програми, з якими ми колись займалися в Академії науки, Михайло Андрійович пам'ятає, ми з сусідами робили комплексні програми розвитку сільського господарства, промисловості, електроніки, верстатобудування. Були спільні програми, в яких були зацікавлені ці регіони. Зараз, в силу того, що на все треба просити дозволу центра, ці програми не діють. Мало того, ви знаєте, у нас і характер валюти, який міняється дуже нестійкий, і відсутність кредитних ресурсів для того, щоб щось робити. Як можна щось будувати під 25-30% річних? Це ж ні одна фірма не витримає. Вона не тільки не заробить, вона прогорить, банкрутує і так далі. І головне – робочі місця. Робочі місця. Для чого треба, щоб всюди, де тільки можна, створювати нові робочі місця. Добре, хто їх має створювати? І за який рахунок? Зараз скажу. Значить, багато є. Приватна ініціатива само собою. Це перше діло. Ми ж все-таки в капіталістичній економіці живемо, і кожен має дбати про себе. Але не забуваємо, що на Заході надзвичайно велика роль держави в розвитку економіки. Це не афішується, але там все це пораховано, зроблено, поділено. Наша обласна рада могла би стати центром того, як інвестувати у перспективні галузі, які потягнуть за собою інші галузі. Звичайно, неможливо відразу все, бо там мало грошей. Але почати в рік, нехай, наприклад, кажу, в рік нехай попробувати відновити роботу там колишніх там 5 колгоспів. Так? У нас є прекрасні умови, земля є, ще люди не забули працювати. Але там вже нічого нема. Там ні будівель, ні трактор, ні машино-тракторної техніки, нічого немає. Ще спеціалісти ще лишилися. Так от, мають бути інвестори, я так розумію. Значить, чому обласні раді не сказати? Хорошо, ми робимо 5, беремо об'єктів, скажімо, в 5 районах. Кожному по 5 мільйонів інвестуємо, підписуємо договіри з тими, хто візьме на себе відповідальність, бо ці гроші треба повертати. Це не будуть подаровані гроші. Але це було би то, що дає безпосередньо у селі людям роботу, щоб вони не бігали, як зайці, по цілому світу, шукаючи, як дітей нагодувати. Розумієте? Це одне, звичайно, інше – це іноземні інвестиції. Адже ми дуже ласий шматок для вкладання грошей. Але режим сам прикордонний, митний, правовий, фінансовий, валютний – не для всіх. Не кожен витримує ці випробування, які йому треба прийти, вкласти гроші, чи чекати, чи вони вернуться. Наш ресурс і козир – транскордонне становище. І ми маємо мати транскордонну економіку, яка замкнута на величезний європейський ринок, де є 500 мільйонів споживачів. Ми мусимо знайти свою нішу і працювати на той ринок. Бо ще невідомо, коли наш проснеться
всередині. Да, у нас що поки покупляють? Ну там курортні якісь ресурси, ну дерево десь куплять трошки, і то мало, бо все вигідніше за кордон відправити. Тому треба спеціалізацію, особливості врахувати в цьому економічному статусі, щоб область могла свої використати ресурси з благом для свого населення і з благом для держави. Чим більше буде створюватися матеріальних благ, тим більше будуть податки. А податки – це значить всім, і місцеві, і наверху, і до Києва, всюди. Але треба, щоб люди працювали, а не начорно робили, і ніхто не бачить ні потоків, нічого, тільки круті машини їздять. Бог їх знає, за які гроші їх відберуть. Добре, пане Василю, пане Михайле, питання до вас. Власне, ви говорите про спеціальний економічний статус. Що це означає? Поясніть нашим глядачам, тому що час нашого ефіру вже добігає незабаром до кінця. Власне, що означає те, що ви говорите про економічний статус? Я вже повторюю, що 60% податків має залишатися в області. Я хочу сказати декілька слів, що стосується землі і лісу. Не всі знають, що сьогодні всі знають про те, що сьогодні йдуть масові вирубки лісу. Ну майже населення і голови сільських рад, і керівники правоохоронних органів не знають про те, що жодне дерево не може вирубуватися в тому чи іншому населеному пункті без рішення, без дозволу сільської ради. Прямо у законі записано, в закон про місцеве самоврядування, що виключна компетенція ради давати дозвіл погоджувати. Ми знаємо про те, що в Конституції записано, що ресурси, природні ресурси – це не приватна власність лісгоспів, агролісів і так далі, це власність народу. І тільки через певні можливості мається на увазі рішення, розписано законом і Конституцією, що має тут до лісу Верховна Рада, Кабінет Міністрів, розписано все. Якщо брати агроліси, які, до речі, ліквідовані, я зараз декілька слів скажу, агроліси, держлісгосп, вони не можуть йти в село. Не можна жодне дерево вирубити. Це власність народу. Вони мають тільки функції по розпорядженню. Хочу особливо наголосити на тому, що не так давно, в минулому році, прийнято рішення ліквідувати агроліси, заборонити їм з наступного дня вирубувати ліси. Це проголосували депутати обласної ради. Ви думаєте, щось стало? На другий день ще більше рубають. Я нещодавно був у своєму рідному селі Студени Міжгірського району, разом з міліціонерами двома. Походив, вказав, де рубають ліси. Не просто сам прийшов та сказав, перед тим, як іти до вас, де рубають ліси. Це у січні порушили дві кримінальні справи, по моїм заявам. До сьогоднішнього дня жодної слідчої дії не виконано. Я колишній ветеран прокуратури, був я прокурором області. Все він зрозумів, взяв на контроль, нічого далі не роблять. Агролісів немає, вони рубають. Це проблема. І безперечно ми можемо говорити децентралізація про землю. Бо чи знаєте про те, що за межами населених пунктів сільська рада абсолютно нічого не має, ніяких прав. Виділяють землю, дану в області тут. Приймають рішення тут. Беремо про ті ж ліси користування лісом. Користування лісом – це просто користування, що кожен громадянин має право взяти користування лісом, щоб там нічого не робити, не рубати, навести порядок і лавочку покласти, чи, скажімо, беседку. Це треба погодження в Києві. Ну це є просто страшно, це є абсурд. І ми про це тут відображаємо і пишемо, що так не має бути. Ми хазяїв своєї землі в Закарпатті і лісів. Я хочу додати того, що сказав Василь Іванович. Чому і потрібен договір між регіоном і центром про розмежування повноважень, що це ваше, це наше, ви відповідаєте за це, ми відповідаємо за це, спільно робимо такі-то речі, інвестиційні, інші. Це тоді буде базою для цього закону про спеціальний економічний статус. Визначитися, хто що може, де ті гроші, бажання і підписати угоду. На основі такої угоди можна проконтролювати. Ви виконали свою згоду? Ні. Ми виконали? Виконали. Значить, ви тоді нам пробачте, але будемо розмовляти інакшою мовою. Раз ви не виконуєте, з ким ми маємо тоді діло? Значить, ви не договороспособні. Значить, кожен має виконувати свої обов'язки, і це має бути зафіксовано в договорі. І на цій основі має бути спеціальний економічний статус для такої унікально складної і в той же час перспективної області, як наша, яка є перлиною цієї України. Михайло Андрійович,
Юрійович, питання до вас. Власне, Закарпаття має досить таки складні рельєфні умови для ведення сільського господарства, так? Як і яку користь може використати Закарпатська область для себе, власне, в цій галузі? Мова йде про те, що дійсно аграрна сфера в нас особлива. Слід сказати, що переважна частина населення живе на селі, в тому числі в нас аграрний край. І якщо не піднімемо село, не буде незалежної України. Сьогодні пройшло реформування аграрної сфери, як в Україні, так і в нас на Закарпатті. Сьогодні аграрний сектор єдиний, який практично ще утримав ті показники, які були в 90-му році. Так? І от до незалежності України. Сьогодні аграрний сектор Закарпаття дає 14% доданої вартості, зайнято 23% населення. Господарства населення виробляють основну долю продовольства, сільгоспродукції. Наприклад, картоплі – 95%. Якби ми чекали суспільний сектор, щоб він виробляв ту картоплю, ми б бачили картоплю в музеї. Молока – 92%, м'яса – 90%. Але проблеми є. Незавершена аграрна і земельна реформа, не здійснено кадастрову оцінку земель. Частина земель пустує, відсутня малогабаритна техніка у нас і у фермерів, і у селян. Кредити надто дорогі, по 22-24% річних. Постійне здороження пального, матеріально-технічних ресурсів. Не діє у нас в області аграрний ринок, відсутні заготівельні організації. Хоча це можна зробити на місцевому рівні, організувати, так би мовити, прийом сільськогосподарської продукції. А населення не має змоги реалізувати продукції, крім базарів. Ну, якщо ще говорити про ті негаразди, то вони загальні. Цінова політика, гривня девальвує і так далі. Але аграрний сектор все-таки діє, аграрна сфера працює, і ми маємо в основному забезпеченість продовольчою продукцією. Тому практично слід ці всі питання піднімати, ці всі питання аналізувати, моніторити і приймати відповідні рішення. Ну, власне, ми з вами сьогодні поговорили про те, наскільки привабливим Закарпаття може бути для інвесторів, так, про те, що якби була, скажімо так, воля і обласної ради, так, і були б спеціальні, скажімо, закони для такого регіону, як Закарпаття, то, можливо, дещо вдалося б змінити в економіці і Закарпаття, і країни загалом. З чим звернетесь до закарпатців наприкінці програми? До речі, громадська організація «Закарпатський край» направила відповідні документи Закарпатській обласній раді, Закарпатській обласній адміністрації, міськ району. Перші особи читали, розглянуто на комісіях відповідних і прийнято рішення про створення комісії. Це дуже відрадно, дуже позитивно. Ми запропонували трьох осіб, авторитетних людей, які будуть працювати разом із депутатами. Це, рахую, дасть свій поштовх. І безперечно, що ми зупинятися не будемо. Я хочу сказати на ваше попереднє запитання, ми розробили то більше 20 пунктів. Вчені, практики, зокрема, підтримка розвитку вовчівництва, садівництва, тютюнництва, виноградарства та вівчарства. У нас скоро жодної вівці в горах не залишиться. Ми багато тут пропонуємо пільги для суб'єктів підприємницької діяльності, які працюють в гірських умовах краю. Це дуже важливо. Там абсолютне безробіття. І багато інших моментів. І безперечно, надіємося, поки що я сигналу не чую з адміністрації і з обласної ради, мали мені зателефонувати, що коли будемо збиратися. Думаю, що сьогоднішня передача прискорить оцей процес, щоб ми сіли з депутати і розробили оці норми, обговорили, критикували, якщо треба, доповнили, якщо треба. Ми, звичайно, будемо допомагати. Тим більше, я скажу, оці всі процеси, моменти, що я говорив, ми тут у листі до президента направляємо, вірніше, з врахуванням певних думок. Так що я думаю, що зробимо для Закарпаття щось, ми ветерани, багато ветеранів, пенсіонерів, хочемо щось зробити корисне. Не щось, а так, щоб Закарпаття процвітало. Було другою Швейцарією. Ви хочете передати свій досвід. Пане Михайле, прошу. Я хочу сказати, що складовою статусу економічного є
діяльність спеціальної економічної зони. Мова йде про те, що якщо проаналізувати, ця зона діє, працює. Мені колись доводилося керувати групою науковців по розробку статусу економічної зони Закарпаття. І практично її треба активізувати, треба зробити все, щоб інвестиції йшли не тільки у цю спеціальну економічну зону, а й в цілому на Закарпаття. Це можна зробити і зацікавити інвесторів зарубіжних. Я хочу побажати своїм землякам і собі також єдиного – об'єднуватися. Об'єднуватися заради досягнення спільної мети. В кожному селі, в кожному містечку, місті є речі, які треба робити спільно. І це може зробити в великій мірі громадська організація, одна, дві, 10, 20, їх треба об'єднати. Це зусилля, енергія людей, яка може дати успіх. Але для цього треба, щоб знизу йшла ініціатива, і потім вже і всі решта допомагали її реалізувати. Для цього треба, щоб люди повірили в себе і знали, тільки вони самі здатні самі собі забезпечити майбутнє, роботу, своїм дітям, внукам і іншим. Ні на кого сподіватися не можна, крім на себе. Але за це вимагати реалізувати свої права. Один з принципів, що має держава права і обов'язки, там записано. Держава має забезпечити реалізацію прав людини і всі її потреби, які вона має у цьому суспільстві. Оце обов'язок держави. Це вона має. Решта люди мають робити. Дякую вам. Я прошу, звертаюсь до жителів Закарпаття. Текст електронної петиції буде розміщений на сайті президента. Просив би дати свій відгук. Нас не треба хвалити. Нас можна критикувати, вносити пропозиції, бо, звичайно, і такому варіанту раді, і такому. Ну, головне, щоб знайти спільну думку і виробити окрему і політику, що стосується Закарпаття, економічну політику. Я думаю, що відгукнуться мої земляки, і ми разом будемо думати, будемо радитися, як далі жити в умовах, яких складних умовах, які сьогодні нас застали. Дякую вам. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні з представниками Закарпатської громадської організації «Закарпатський край», і ви мали можливість почути рецепти, як оздоровити економіку Закарпаття та України в цілому. Отже, будьте здорові, тримайтесь і нехай все буде добре.